У Запоріжжі троє людей постраждали від вибуху гранати. Зараз вони у лікарні. Як повідомили в обласному управлінні поліції, напередодні о 7 вечора невідомий підійшов до гурту людей і жбурнув у них бойову гранату, після чого швидко втік. Студенти і двоє працівників одного з місцевих підприємств отримали скалкові поранення. На пошуки зловмисника підняли весь гарнізон запорізької поліції. У місті оголосили план «Сирена».